Олена – мати двох дітей. На задньому сидінні її автомобіля влаштоване дитяче крісло. Каже, безпека на першому місці, тому правилами перевезення дітей ніколи не нехтує. Штрафувати батьків, які нехтують безпекою малечі, вважає непоганою ідеєю. Однак, переконана жінка, патрульні мають підійти до цього з розумом. Скажімо, якщо в дорозі мати взяла дитину на руки, але дитяче крісло в автомобілі є, порушенням це вважати не варто. Батьки, які турбуються про своїх дітей, які мають автомобілі, які часто користуються, їздять, вони, звичайно, мають автокрісла і користуються. А люди, які не піклуються, цей законопроект і ці штрафи, можливо, вони би їх спонукали до того, щоб більше подбати про дитину. Ну, доросла людина, коли сідає в автомобіль, вона ж пришпиляє пасок безпеки. Згідно із правилами дорожнього руху, діти віком до 12 років або ж із зростом меншим 145 см повинні сидіти в автомобілі у дитячому кріслі або іншому утримуючому пристрої. Однак чимало батьків цього не дотримуються, стверджують патрульні, чим наражають дітей на небезпеку. Якщо в дорозі дитина втомилася і не може всидіти пристебнута у кріслі, краще зупинитись і відпочити, кажуть правоохоронці. Зараз водії нехтують цим, але рекомендація не нехтувати, оскільки ви повинні дбати в першу чергу про безпеку своїх дітей і не зважати на те, є за це покарання, передбачено воно чи не передбачено. Недотримання правил перевезення дітей передбачає відповідно до статті 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення лише попередження. Звичайно, коли патрульні зупиняють водіїв за інші правопорушення, чи, зокрема, за це, проводять профілактичні, роз'яснювальні бесіди, рекомендують водіям все-таки облаштовувати автомобілі спеціальними сидіннями, кріслами для діток своїх. До введення адміністративного покарання за неправильне перевезення дітей тернополяни ставляться нормально. Переконані, штрафи мотивуватимуть батьків, які не дотримуються закону, подбати про безпеку своїх дітей. Я з тих батьків, що все-таки цілком згоджуюся, щоб дитинка була в кріселку обов'язково, навіть з великим жирним знаком оклику. І це всім рекомендую, якщо мені зараз старший, в мене є ще молодша дитинка, то молодша в мене пристібнута, а в кріселку перепрошую, а старший в мене пристібнутий. Так що я з тих батьків, що за. І будуть настирливо всім рекомендувати, тільки так і діяти. Ми, наприклад, один раз перевернулися, якби не крісло дитяче, то не знати, чим би закінчилося. Так що це обов'язково, це всюди в світі нормальне явище. Тут просто більш так до того відноситься легковажно, але це так не має бути. Можливо, і так. Бо які часом є аварії, такі як дитина застебнута в дитячому кріслі, це, звичайно, великий шанс, як то кажуть, вижити.